Вітаю вас, мої дорогенькі. Чого вам не уникнути найближчі 7-10 днів? Що це буде? Чого вам точно не уникнути? Це стосується вас і це відбудеться в вашому просторі і щось важливе. Що це перше? Так, тут щось стосується хвороби. Або якоїсь ситуації, знаєте, такої, коли без вихід, ти не знаєш як, тобто сама ситуація, вона більш проблем приносить, чим вирішення якогось. Але тут є вирішення в цій ситуації. І я так бачу, що є якась жінка, яка може допомогти вам в цьому. Складна ситуація. Жінка може допомогти. Вона вам дає варіанти якісь, де ви буквально роздивляючись і придивляючись до цієї ситуації, ви бачите, що вам трішки краще. Тобто ви розумієте, що є якась втіха в тому, що жінка вам дійсно несе якусь допомогу. Але тут реально якась безресурсність, тобто ви не знаєте, як з цим впоратись. Тобто, з вашого боку, ви не змогли би самі впоратись, якщо б не якась жінка, яка вам може допомогти в цьому. Так, добре, ці 10 днів так характеризуються. Тобто ситуація йде на покращення. Ну, жінка може займати, до речі, якийсь пост, якась посада, де вона вплив має на більш серйозну людину. Тобто вона як з'єднує вас. А ви отримаєте те, що хотіли, я так бачу тут папери. Дивіться, тут взагалі ситуація 100 із 100, коли у вас є будинок, і у вас там потрібні якісь папери підписати, тобто ви отримуєте те, що хотіли, так? І будинок отримуєте, або там в оренду отримуєте. Тобто в кожного різний рівень зараз ситуації. Те, що хотіли, те, що про що думали, ви отримуєте. Можливо, навіть тут більше, коли отримуєте певну територію, або записалися там, наприклад, ну, там роботу, або школу, так? Тут якісь хитрі такі плани. Але ви на першому місці, тобто першу вас розглядають для того, щоб вирішити це питання. Або люди, або вищі сили, тобто тут ви на першому місці. Що ще? Хоча самої проблеми вам, ну, не можна не уникнути. Не можна буде уникнути. Далі. Що ще буде таке в вашому просторі, коли потрібно буде знати, що точно воно станеться? Якісь підколки людей, які не розуміють, що у вас складний шлях, складні про якісь ситуації, вони не знають вашого життя і можуть навіть ще більше підтрунювати над вами, тобто не уникнути якоїсь неправильної поведінки людей в вашу сторону. Але просто вам кажу, що якщо ви будете мати певний спокій, тишу, то ситуація зміниться. Тут більше, знаєте, як говорять, просто мовчи. Тут людина сидить, вона ротик прикрила, а тут саме труна закрита. Бо люди захочуть дізнатися, щось вивідати з вас, якусь інформацію отримати. І ще підтримують. Давайте подивимося сюди глибше. Що тут у нас? Ну, бачите, хитрі, будуть задавати певні питання. Так, це що? Можливо, це стосується дійсно чоловіка, який вам якось сприяє вашій ситуації на покращення. Або просто в вашому житті знаходиться, і він десь там на першому місці у вас в списку контактів. Далека дистанція тут у нас, так, далека ситуація, яка. Але його поведінка, вона дійсно, ну, як показує, що він з хорошими намірами до вас. Можливо, це якась офіційна особа, ми бачимо, так? Так. Що ще? Що ще буде?
те, чого не уникнути, вам ближчим часом щось отримаєте. Отримуєте. Вам щось дають, але там в тому, що ви берете, більше як мінусу, ніж плюсу. І вам потрібно це взяти, вам потрібно це взяти. Що це таке? Начебто вам дають те, що ви не те, що ви хотіли. Або ви розраховували на одне, а дають вам інше. Там, наприклад, розраховували на більшу щось, а дають менше. Або навіть взагалі якийсь мінус. Але дають щось. І дуже надіються, дуже сподіваються, що ви правильно оціните ситуацію і що вам прийдеться як змиритися з цим. Тому що, крім вас, там ще є інші в черзі, як кажуть люди. А вам ще будуть казати якраз, та, що ви зараз як привілейована особа і ви на першому місці, тобто вас розглядають. Так, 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 цікава інформація. Я ще хочу подивитися ще одну ситуацію. Що точно буде у вашому просторі, чого точно не уникнути. Це так, чоловік виходить. Що він каже? Ситуація все-таки йде як з нерухомістю щось. Або з будинком десь далеко. Тобто вирішення питань на офіційному рівні. Вас розглядають як одну з. Тобто йде якась така процесія, коли в кого навіть дійсно судові якісь процеси, або коли те, щоб ви отримали, так зараз, ну як роздивляються, наприклад, вашу кандидатуру. І ви, ну як кажуть, те, що отримаєте, прийдеться погодитись. Так. А що цей чоловік взагалі? Що, хто це він? Що стосовно, у кого діти, стосовно дітей, можливо? Якоїсь ситуації проблемної? Так, все те ж саме йде. І начебто ваша перемога. Ви складно йшли до цього. Складно йшли, ваша перемога, але ви не дуже задоволені тим, що отримуєте. Не дуже. Ви отримуєте задоволені ви. Ви знаєте, ви начебто не одразу оціните те, що ви отримуєте. Тому що насамперед знаючи, що якось так на майбутнє буде краще. Тобто тут якісь зміни йдуть. Причому набагато краще. Тут іде велика фортуна. Добре, тоді на це питання я би хотіла на цю ситуацію саме подивитися поради. Поради. Тут мудрість, бути більш мудрим, знати, що те, що відбувається в ваш бік, все рівно, ну як, цього не уникнути. Так. Вам наче простягають папери, так, а ви там кажете, я не хочу підписувати. Потрібно, якось так буде. Да. Прояви мудрість. Мудрість. І ситуація зміниться. Після цього буде щось дуже сильно змінюватися, навіть якщо те, що ти отримуєш, не дуже тебе задовольняє, але чомусь саме з цього моменту йдуть величезні зміни в житті. Тобто закривається ситуація. Кришка захлопується ця. І ти зовсім по-іншому дивишся на світ. І взагалі якось вища сила говорить, так, добре, цю ситуацію закрили, поїхали далі. Зміни будуть в житті. Так, ну що, бачу чоловіка, жінку, можливо, це син і мама, або зять і так далі. Жінка старша, як ви бачите, і там якась така хитра ситуація.
Або старше, або тут кажуть, наприклад, з рідні, іноді там і молодші сестри, брати, але чомусь показують саме картами або шостим, так, або п'ятою картою. Тут теж може бути ситуація. Просто дивитися, перш за все, що вам потрібно, так, в якій ситуації. Тому що тут є люди, які розуміють, що ви так йшли тяжким шляхом до свого щастя, так, до своєї цілі, але все рівно чомусь підставляють вам ніжки, щось намагаються розпитувати, щоб ще більше вколоти. Тобто тут будь обережна або обережний з тим, щоб якось там чи інформацію, чи якісь непотрібні кроки робити, або віддавати енергетику тим людям, які намагаються чомусь заволодіти вашою увагою. Ось така ситуація. Добре, дівчатка, дякую за все. Лайки, коментарі. Дуже дякую за те, що ти пишеш в коментарях. Це класні якісь трансформації, про які ти пишеш. Я дуже хочу, щоб ти саме про це писав або писала. Дякую за фінансову підтримку. Нехай вам в рази більше. Все світ віддає. До побачення, па-па.